Выигрывает борьбу у своего оппонента Анатолий Чо, но Запорожье. Ну и зараз остання атака у Дніпра. Мішула, 5 секунд до завершення періоду. Важко йому було завдати там влучного китка, отже нічия. Перехоплен тим часом і може закладати надійно, що робить Станіслав Овдеєнко. Макс Конате не вдається заробити, здавалося, легкі бали. Бореться Овдієнко за гру. І це фол. Фол Олександру Копцю. Ну і зараз оплесками Палац спорту Запоріжжя-Люмінбуд вітає ось таку безкомпромісну боротьбу за м'яч. Станіслав Овдієнко – боєць. Свисток судей молчит, проходит эта передача на Павлова, но тот получает блокшот. Томас дальней дистанции совсем не вышло, ну таким чином поборовся до останнего Овдієнко, заробив фол и будет пробивать штрафні. Алферов на Фурса, перехоплення від Станіслава Овдієнка, но в заключной чверті Макс Конате. Овдієнко трехочковый, нет, не попадает. Могло быть красиво, но... Репчук отдает на Петрова, тот теряет мяч. Снова получает мяч в лоу-косте, но расстается с ним так же быстро. Працював у захисті. Перехоплення у Запоріжжя. Тут класно на перехопленні. Да. Бояркин. Бояркин. Овдієнко. Вдалося чисто відібрати м'яч. О, задом розгадано. Це не спортивний фол. Потеря. Опять защита от Запорожья. Один из двух для Тиряника, но кто первый на подборе? Самый крупный парень, наверное, после Тиряника Станислав Овдієнко. Чисто відібрав м'яч Станислав Овдієнко.
Овдієнко на Конате, то есть дальньої дистанції. Ближню дужку влучає м'яч, але Овдієнко до останнього поборовся і виграв це м'яч. Опять запорожці починають підбирати в атаки. У нас тим временем Овдієнко виграє підбор у Загреби. Ось такі от діла. Рибалка з дальньої дистанції. М'яч позрадницьки. А ви слизи. Вигризається підбирання Станіслав Овдієнко. Його трьохочковий кидок. Ніхто не заважав Станіславу. Ой-ой-ой. Буренко из-за дуги, в этот раз мимо, но Овдієнко выигрывает подбор у Загреба. Идет борьба. Один з двох реализовал Антон Бут, але вдруге поспіль на чужому щиті виграють підбирання запорожців. Подбор удался. Невлучно, але на підборанні є Станіслав Овдієнко. Рибалка з дальньої дистанції. Овдієнко знімається підборання. Тонбус в 3-секундній зоні кладе від скла два очки. Другим темпом іде атака Запоріжжя. Класно знайшов. Овдієнка вибили на кидок, але хороша передача на Антона Буса. Це більш ніж добре, браво, ще раз брав. Ніким не прикритий, як і Змитрович, отримав своєчасний пас. Антон Буц сполили на ньому. Сам Канате не получил взять передачу, Кушнуров не успевает. І очередні два очка. Розбивають захист Волиньбаскета. Овдієнко на Конате. І Конате. Лей-ап. Супер холоднокровність. Справжня боротьба у першій чверті. Доводять обидві команди, що вони гідні перемоги. Шуть в атаку. Овдієнко пас на Липовцева. На підбиранні. Овдієнко. Пас на Лук'янова. Овдієнко у швидкому нападі на Буца і Антон Буц. Саєнко і два з колом.
удвох виходять на кошик, обігралися Авдієнко з Буренком. Авдієнко качає на дугі.